Вітаю, подруги, будь ласка, записуй такі історичні моменти. Я записав, Брит, я все записав, все затято повністю. Все, ти золото, давай працюй. Пряме, він димиться. Продаємо? Дими, сядьте, я хлопа перестати, стучилка цього. Was that just one vehicle right there? Yeah, he goes straight to the vehicle, man. Nice. Ну я ж так, хлопці, я думаю, що достатньо картувати, ні, чи ще? Ще. Вони ще розгоріться.